Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. А щодо Червінського, пише Макс Гадюкіна, одразу домовимося. Я не люблю влади, але намагаюся бути об'єктивним. Ок, а порахуємо усі інгредієнти нашого коктейлю. Серйозні звинувачення висувають еліті української розвідки. Влада напала на людину, яка заради нас усім ризикувала. Така подяка. Роман Червінський, еліта розвідки. Людина, що стояла біля витоків наших основних операцій, колись він стане легендою. Таких треба берегти, та його не бережуть. Його звинувачують у, вибачте, а в чому? Ах, через нього вдарили по об'єкту і людей повбивало. Та що ви кажете, саме через нього? Тобто росіяни ніде нічого не б'ють, чекають на Червінського. Людину, яка росіянам ворог, влада звинувачує. Влада, яка росіянам не такий вже й ворог. Влада, яка обісралася з Вагнергейтом, затискає гроші на ЗСУ і політично погіршує ситуацію. Цю медійку і підім'яла під себе заради піару. І вона тупо атакує розвідника, який насолив Росії і розвів ФСБ на злиті дані. Причепилися хлопці на Банковій, ви за кого воюєте? Рік тому в Україні укладено соціальну угоду. Ми не чіпаємо владу, вона все робить для перемоги. Спочатку виходило, потім влада почала робити все заради дезморалі ЗСУ і сміє кукурікати про брак грошей, а тим часом Юзік вже не залазить у панорамний знімок. І ось обжене Київ заплощено. Порахуйте згадки про Залужного в мережі чи ЗМІ, адже це один із найважливіших людей у державі. Далі порахуйте згадки про Єрмака. Порівняйте, це країна, що воює. Якийсь Зєлі Б скаже, що я не маю рації, що ж парирую. Покажіть мені успішні операції нашої спецури, свіжі, прямо зараз. Старі, я і так пам'ятаю, маю відчуття, що влада погасилася, всі наші потуги, успіхи розвідки обмежується інтерв'ю Буданова. Охуїте, який успіх, хтось чув про нашу ЗЗР, яка ЗЗР, а вона є, прочитайте ще раз, еліта української розвідки намагалася зробити щось без підтримки влади. Це та еліта, яка цемаха по всьому Донбасу, провезла і витягла важливого свідка, його потім Зеленська віддасться за обміном, щоб це не казав чогось у Гаазі. І ось топова розв'язка, розвідник у них винний, а влада, за якої в нас на рівному місці військові частини випаровувалися у момент наступу, ні. Влада має стосунка до трьох зазначених проблем. Формулу ви нам є не б'єте, а ми даємо все для ЗСУ порушено. Формулу ЗМІ об'єднуємо в один пуло заради перемоги порушено. Формулу кадри понад усе порушено двічі. Натомість мені пропонують повірити, що елітний розвідник раптом викликав вогонь ворога на частину, де загинув командир. Саме той розвідос, який Банковій незручний. Що ж, маю інше питання, куди поділися ракетники, які дислокувалися північніше Гостомеля. Деталі Муженка спитайте, він в інтерв'ю пояснював, дивно, мали бути російський прорив на Києва, застопорився би біля Іванкова, а їхні гелікоптери не долетіли б. Але не застопорився і таки долетіли. Хто сидить у ставці Верховного Головнокомандувача? Є там Кубраков. До складу ставки потрапив у листопаді ще в нього дядько, міністр внутрішніх справ Білорусі. Ви вже вибачте мене, з таким родичем до держтаємниці ніхто б не допустив. Другові президента дозволено нічого. Йому секретні документи показують Залужний шаленіє. Ви питаєте, де наступ UPD, що до дядька претензію знято. Але на що Кубракову ставці? Питання. Люди у тилу уклали негласний пакт, що його порушено. Їм сказали, працюйте на фронт, це буде ок. Вони намагаються фронт маргіналізувати в очах українців, підім'яти ЗМІ, встигли і піар. А якщо вони гадають, що розвідник Червінський буде невидимою жертвою, це не так. Може, останньою краплею бійців ЗСУ деталі частіше цікавляться, що у тилу коїться. Адже навіть на фронті видно, що тила знахабніва, поза як більшість моїх читачів, теж у тилу. І нехай задумаються, прокиньтеся, поки не пізно. Запитань дуже багато, відповідей надто мало. І вони не на користь Єрмаку, Зеленському, владі, резюмує він. А українці запитують, відставка буде? До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.